Місто Вишневе, це вулиця Південна 5, 5А. Це місто, яке не бачило ремонту або благоустрою, мабуть, більше 20, а то й 30 років. Ми можемо спостерігати ось таку лавочку, на місці якої вже виросло дерево. Тобто можна сказати, що природа бере своє. Це покинуті і закинуті качелі, це ось з бетонних залишків зроблені. Щось для сидіння людей. Фактично небезпечні для дітей гірки, якими можна травмуватись, яким вже також метал взяв, проржавів, є небезпечним. Дорожнє покриття, по суті, є не тільки недоступним для людей з інвалідністю, але й для здорової людини, насправді, є небезпечним, тому що можна бачити його нерівність, не кажучи для дітей, які можуть дуже легко травмуватися. Фактично, місце, яке на сьогоднішній день ігнорується або було ігнороване представниками, хто за це відповідає, власне, ми бачимо покинуту також дитячу гойдалку, мабуть, для яка фактично зруйнована. Покриття, яке було скрите комунальничками, по суті, являється також до кінця не відновленим, але в тому числі дерева, вони зруйнували асфальт, якому видно. Качеля, яка колись була відірвана, і, власне, це місце, воно є такою зоною відчуження, де можна знімати справжні фільми про Чорнобиль, мабуть, де люди також відсутні. Тільки завдяки, треба сказати, прибиральникам, точніше двірникам, які підтримують це в порядку, тут дійсно є можливість якось пройтися і роблять це місце своїми зусиллями більш краще. Дійсно, варто зазначити, що в місті чимало робиться речей. Потрібно говорити не тільки про негатив, але й позитив. Поряд створені майданчики. Це майданчик для волейболу, майданчик для великого тенісу. Також зроблені турніки. Але в той же час, якщо подивитися, що ми бачимо поруч, це по великому рахунку безлад, який залишають безхатченки, часто, які створюють тут жахливі умови для, не знаю, для мешканців. Це ось так виглядає, це якісь залишки поролону, це руйнування інфраструктури міста, це ось таким чином відбувається. Знову ж таки, потрібно зауважити, що все ж таки є сподівання і завдяки депутатам міста і мера міста, що на наступний рік будуть виділені кошти, і попередньо є погодження щодо відновлення, да, цього закинутого місця. Однак все ж таки залишається питання, чому раніше це не було зробити, чому фактично це місце залишалось і залишається поки небезпечним. Хочеться все ж таки бачити тут дійсно красиве місце, яке було б гордістю, тому що тут проживають насправді багато інтелектуальних, багато розумних фактично містян, які формують і платять податки місту. Однак дійсно можна побачити такі негативні, я б сказав би, ігнорування, да, ігнорування по
відновленню, по підтримці цього місця для дітей, для людей похилого віку, які б могли проводити тут час. Ми бачимо, насправді, доволі небезпечні закинуті речі. Ну, я переконаний, що в наступному році все ж таки вдасться змінити цю ситуацію, в будь-якому разі переломити. Знову ж таки, але не можна не привернути увагу до цього місця і показати, як тут є зараз і як буде в майбутньому. Я в цьому переконаний, що це місце має бути красивим, гарним, доступним місцем, яке буде надихати, місце, яке буде зоною відпочинку і безпечним місцем. Так що все в нас буде обов'язково. Ми це зробимо це разом.